Яка все познімає. Якийсь фонтан такий прикольний. Хлопчик тримає руку. А, ось він. Бачиш, Любчик? Бачиш? Питна? Питна? Дочь. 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 Слава Україні! А, дивись, там ще один прапор. Індонезія, Боснія. Бач, там Росія. Росія платить гроші. Тільки... Зайшли ми всередину цього собору кьольнівського. Яка краса! Який масштаб, зараз покажу. Ось так. Він просто величезний. Орган грає. Денисик радіє. Вау, дуже гарно. А ось тема їсть бабульгані руки. Хресна дорога тут. Мам, добре, слів за нагору. Дуже старий. Пішлів за нагору. Пішлів за нагору. Йдемо, Денисик. Ми ж розглядаємо все, щоб старт близько. В зменшеному варіанті. Любчик, ми були ось тут. Угу. Піднімаємося. Боюся. Боюся, чому? Піднімаємося вверху. Прийшли. Ось так трошки. Бабулька. Бабулька там жива. Клас. Так, піднімаємося дуже. Дуже. Боюся. Ой, не видно, там нічого. Ти махай. Махай там. Махай. Канану. Чекай. Так, і з тим залазиш сам. Ми ліземо по собору. Це тут собор. Вже майже на великій точці. З тим тих самим дітком. А тим, чи тут ласка всім строє. Ось на найвищу точку Кельнівського собору. Тут така краса. Тут все так вузенькі доріжки. І все так зроблено прям з металевої сітки. Все. Оце річка Рейна. Клас. Клас. Ось діти всі. Тата. Сфоткай. Давайте все сфоткаємо, це просто будинки. Дивіться, який там туман. Дивіться, це все гарно інші видно. Аж інші міста. Там, це все... Інші міста. А там далеко-далеко, аж є ліс. Вау, це круто, да. Клас. Ми вже майже на найвищій точці. Толь, держи. Ну, що це він на мене падає? Клас.
Це можна подивитися на Кьоль. Якби ми його гарно знали, що би тут побачили. І теж, і тут такі шпилі цього собору. Собор просто неймовірно величезний. Супер, як це все таке зробили люди? Клас. Собор з цієї сторони. Вау, так, щось видно. Так. Мама там взагалі є. Мама є взагалі. А тут то Денисик є, Ілюшики. О, це знову вийшла на річку Рейна. Я хочу весь кіроль сфоткати. Давай якось сфоткаємо. Клас. Та вона каже, якісь там групи спеціально екскурсійні, тобто ти замовляєш, мабуть. Не стоять, я не бачу. Я дивлюся, знімаю, хотіла зняти потяг, а вони приїхали. Там якесь щось пливе.